СБУ продовжує викривати прибічників збройної агресії Російської Федерації. Цього разу припинено діяльність 4 проросійських пропагандистів у Черкаському районі. За даними досудового слідства, 3 чоловіків відкрито пропагували прокремлівські погляди та підтримували збройну агресію РФ. Вони героїзували російських загарбників та захоплювалися так званими досягненнями Росармії. Натомість українських захисників називали укропи, прийдані нацики та фашисти. Крім того, встановлено, що пропагандисти-радіоаматори зібрали 3 радіостанції військового зразка та в подальшому, ймовірно, планували перехоплювати хвилі ЗСУ та збирати дані про дислокацію військових частин на території регіону. Ще одна жителька обласного центру, яка є уродженкою Росії, виявилася прихильницею путінської політики. У соцмережі «Однокласники» на власній сторінці вона неодноразово у своїх репостах та публікаціях підтримувала злочинні дії окупантів та захоплювалась наказами Путіна. Також жінка зазначала, що факти звірств та знищення мирного населення військовими РФ – це перебільшення та спотворення подій повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі за викритими фактами слідчі СБУ повідомили 4 пропагандистам про підозри за частиною 1 та частиною 3 статті 436 Кримінального кодексу України. Заходи з викриття пропагандистів здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.